неймовірна краса. Різнобарвне тюльпанове поле розквітло поблизу Чернівців. Керівника Чернівецького управління СБУ Юрія Кіцула звільнили з посади. Заява про складання депутатських повноважень і зрив сесії міської ради. На п'ятому каналі події четверга, 24 квітня, в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Внуфрик. Вітаю вас. Заява про складання депутатських повноважень і зрив сесії. Чергове засідання депутатів міської ради супроводжували політичні виступи і дискусії опонентів. Перейти до розгляду питань порядку денного після кількох перерв народні обранці так і не спромоглися. Один з гарячих моментів сесійного дня у ратуші Віталій Михалішин заявив про вихід з партії і складання мандату. Заявляю про складання мною депутатських повноважень у зв'язку з тим, що я вийшов з партії, за списками якої мене було обрано депутатом міської ради. Прошу розглянути цю заяву невідкладно. Одразу після цього пан Михалішин вийшов з сесійної зали. Юристи міської ради повідомили, депутати можуть позбавити його мандату на наступній сесії. Після усіх виступів та нетривалої перерви депутат Бешле назвав сесію дерибаном комунального майна і, не дочекавшись розгляду питань порядку денного, покинув залу. Не приймати участі в цьому дерибані. Народні обранці спробували зібратись знову по обіді, однак кворуму так і не було. На цьому засіданні сесії, каже секретар міської ради Ярослав Кушнірик, мали розглядати чимало важливих питань для міста. Зокрема, знову звернутись до Міноборони щодо передання у комунальну власність військових об'єктів. Враховуючи те, що ці об'єкти вже, конкретно будинок офіцерів, не використовується практично гарнізоном і використовується тільки для потреб міста, то ми вважаємо за доцільне передати на баланс міста. Звичайно, це будуть додаткові витрати, але ми зможемо привести цю будівлю в належний стан. Не почули депутати, що на вибори міського голови обласний бюджет виділив 258 тисяч гривень. Ще 2 мільйони надійшли із держбюджету на ремонт міських доріг. Фінансистам так і не вдалося прозвітувати, куди розподілять кошти з залишків міського бюджету. Ми пропонуємо 2 мільйони 770 на капітальний ремонт міжбудинкових проїздів, майже 2 мільйони на ремонт доріг, майже 210 тисяч субвенцію Шевченківському району на ущільнення димових каналів і 1 200 000 на будівництво котельні в Шевченківському районі. Відтак сесію вирішили продовжити у понеділок. Секретар міської ради пообіцяв на сайті оприлюднити список депутатів, які зірвали засідання. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, «Місцевий час». Продовжуємо рубрику «Вибори 2014». Претендентів на посаду Чернівецького міського голови побільшало. Список поповнили депутат міської ради, кандидат від «Батьківщини» Олексій Каспрук та представник Чернівецької міської організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка Олексій Коломієць, згідно із рішеннями їхніх партійних організацій. Тим часом міській виборчій комісії повідомили, сьогодні документи на реєстрацію не подав жоден кандидат. Перевірити себе в списках виборців закликають буковинців експерти. Насамперед, радять зробити це тим, хто змінив прізвище, повернувся за кордону, і тим, хто 25 травня голосуватиме вперше. Уточнити свої персональні дані городяни можуть в районних радах. При собі необхідно мати паспорт громадянина України. А у жителям районів слід звернутися в органи ведення реєстру, що зазвичай знаходяться в райдержадміністраціях. Я би пропонував спочатку перевірити себе в реєстрі виборців в органі ведення реєстру, а потім підійти на виборчу дільницю, де виборець голосує, і відповідно там не пізніше, як починаючи з 15 днів до дня голосування, за 2 тижні, і до самого до там 10-5 днів перевірити себе на виборчій дільниці. Тобто вже безпосередньо в надрукованому списку побачити, чи ви там є, чи немає. Знавці виборчого права радять не залишати цю справу на останній день. Заяву щодо уточнення персональних даних варто подати не пізніше 19 травня. Опісля змінити інформацію в списках виборців можна лише за рішенням суду, а в день голосування поправки не вносять.
Керівника Чернівецького обласного управління Служби безпеки України звільнили. Указ про звільнення Юрія Кіцула з'явився на офіційному сайті президента України, підписаний 24 квітня 2014 року Олександром Турчиновим. Нагадаємо, Юрій Васильович Кіцул очолив управління СБУ в Чернівецькій області на початку березня цього року. Його призначення відразу ж викликало протести з боку представників Буковинської самооборони та правого сектору. Під стінами управління декілька разів проводили пікети, мітингували. Вони вимагали одного – звільнення Кіцула, бо вважають, що він був причетний до контрабанди. Буковинці стають злодіями, тому що владники не створили умов, аби вони мали змогу чесно працювати. Таку заяву нашим кореспондентам повідомив представник козацтва Сергій Миронов. Також він запевнив, що його соратники активно боротимуться з корупцією. Деталі у наступному сюжеті. На Буковині продовжують красти гравій. Ті, хто наповнює свої кишені, не переймаються, що через це руйнуються береги річок і, як наслідок, затоплюються великі території. Аби розповісти про таке безчинство, чиновникам козаки Буковини та представники громадськості завітали в будинок з левами. Вийдіть на Гаделю, подивіться, скільки камазів стоїть. Це що, законна виборка? Пойдіть, де продаються гравійно-пісчані суміші, запитайте, хоч у одного є документи на це, немає ні у кого. Через тіньові схеми не лише страждає бюджет. Козак Сергій Миронов запевняє, що беззаконня штовхає краян самим ставати злодіями. Красти за що заставили? Вони не дають роботи, стараються якось вижити, продати, щось зробити пару копійок. Вони не мають роботи, не мають должності, хоча мають і образування, і все повністю. Чесно кажу, що вони вже так нас держава заставила. Не ми заставили себе так робити, красти, як вони крадуть, але заставило нас государство. Владники ж говорять про ці корупційні схеми набагато виваженіше і не вважають проблему настільки глобальною. Розкрадання, питання корупції, ми хотіли сказати, що після того, як в 2012 році було піднято і штрафні санкції, і піднята методика завдяки нам, що ми звернулися в Кабінет міністрів і було внесені зміни до Кодексу України про надра, були значно від 3 до 7 разів підняті штрафні санкції, я би не сказав, що на сьогоднішній день це питання є таким, аж більш таким, що воно не має місця для вирішення. Чиновники відкриють очі на те, чого нібито не бачили, кажуть козаки. Відтепер вони будуть владників контролювати. Запевняють, якщо громадськість і надалі не чутимуть, то фіксуватимуть порушення на відео і передаватимуть матеріали не правоохоронцям, а журналістам. Ольга Андріцька, Іван Чижик. Місцевий час. Благодійному фонду «Подару дитині життя» 7 років. Саме стільки часу ця організація допомагає діткам, хворим на рак та лейкемію. Кожну зібрану від небайдужих буковинців гривню фонд скеровує на необхідні для пацієнтів медикаменти та сучасне обладнання. Ось так, спільними зусиллями з 2007 року і понині вдалося вилікувати вже більше 100 маленьких жителів області, хворих на ці недуги. Надзвичайно приємно, що є такий фонд «Подаруй дитині життя», котрий за 7 років нам допоміг дуже багато. По-перше, багато дітей вилікувалось, більше ніж 130 дітей, котрі отримали ліки від фонду «Подаруй дитині життя». Плюс ми покращили умови перебування дітей у відділенні. Плюс ми купили апаратуру за рахунок фонду «Подаруй дитині життя». І ще одне, те, що це філософія. Чим більше люди допомагають другим, тим краще. Частинка Нідерландів є і на Буковині. Поблизу обласного центру квітне справжнє поле голландських тюльпанів. Аби побачити цю красу на власні очі, до мамаївців з'їжджаються навіть з сусідніх областей. Буковинець Олександр Стратійчук квіткову справу спершу освоював у Нідерландах. Опісля вирішив започаткувати її і на Буковині. Розпочинав з 3000 цибулин тюльпанів. Перші квіти були, це у хаті ми виростили. Воно оказалося, чуть забагато не поміщалось, на грядки висадили, і з цього воно вже помаленьку почалося. Нині буковинець опікується вже цілим полем тюльпанів. Олександр зізнається, аби виростити таку красу, потрібно чимало зусиль та коштів. Ну, якщо на зиму брати, це вугілля дуже дорого коштує. По-друге, торф потрібно купити, щоб висаджувати. Ну і самому потрібно попрацювати. Це є рослина, треба доглядати за нею, як за своїми очима дивитися, щоб вона була хороша, нормальна. Цього року до тюльпанового поля відкрили туристичний маршрут. Помилуватися квітами сюди з'їжджаються з усієї Буковини та навіть сусідніх областей. Ну, по-перше, дуже гарне місце, люди настільки гарно працюють над цим всім. Стало цікаво, багато дуже в інтернеті інформації на рахунок цього місця. Ну, вирішили заїхати, подивитись.
Улюблених сортів тюльпанів, а їх тут зо півсотні, у Олександра Стратійчука немає. Каже, плекає кожну квітку і в майбутньому планує їх висадити ще більше. Павло Попеску, місцевий час. Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах, Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АС в Ютубі. І пам'ятайте, ніколи ні на кого не варто надіятись, ніколи ні від кого нічого не чекайте. Все потрібно робити самому. Повірте, це набагато простіше. Гарного настрою вам та лише хороших подій. Будьте сп'ятим. Побачимось.